Ми знаходимося біля погруддя Шандору Петефі, яке встановлене на подвір'ї Верхнього замку. Автор цієї скульптурної композиції Михайло Белень. Встановлена вона в 2008 році. Встановлена на честь події, яка відбулася у липні 1847 року, коли цей видатний угорський письменник і поет, проїжджаючи повз Мукачівську фортецю, вирішив її відвідати. А те, що він побачив в стінах замку, його неприємно шокувало. А чому? Тому що впродовж 16-го, початку 18-го століття Мукачівська фортеця була символом свободи і символом боротьби за свої права. Наприкінці 18-го століття, коли замок втратив своє стратегічне значення, Габсбурги зробили тут в'язницю для політичних в'язнів. І це був своєрідний плювок в обличчя всім борцям за свободу, оскільки стіни, які бачили героїчну боротьбу, зараз бачили згасання людських душ і доль. Вражений Шандор Петефі, побувавши в Мукачівській фортеці, пише присвячену їй поему, в якій основним рядком були слова, що на плаху я піду без страху, але не в в'язницю, в'язниця страшна. А це стає однією з іскорок до угорської революції 1848-49 року, яка була подавлена за допомогою російських імперських військ. Сам Шандор Петефі загинув у боях з донськими козаками.